На Закарпатті рятувальники спільно з лісівниками та поліцейськими провели рейд щодо виявлення паліїв сухостою, у ході якого обстежили ділянки та провели роз'яснювальні бесіди із жителями Ужгородського району. Власники водогосподарства, які в себе на ділянці спалили чагарники, суху траву. Наслідок бачимо перекидання на цю сторону, що буде найближче до лісового масиву. Це є перший факт, як люди ставляться до виконання правил пожежної безпеки. Усього із початку року на Закарпатті виникло 494 пожежі сухої рослинності в екосистемах. У лісах було зафіксовано дві. Знищено 526 гектарів рослинності. Штраф наразі за спалювання складає від 3 до 6 тисяч гривень. Проте паліїв це не надто зупиняє. Я 77-7 прим. 1. Ну і що? Я слідкую за цим огнем, ні? Ну цей огінь може перекинутися, правильно? Це може перекинутися, все сухе, мокре. Ну все мокре. Ви проводили якийсь аналіз? Ви звідки знаєте, що воно мокре? А які буде пожар, то що будете робити? Не буде пожару. Варто пам'ятати про шкоду від спалювання сухостою як для екології, так це може погано закінчитися і для населення. За 4 місяці цього року під час спалювання постраждало 3 людей, одна із яких загинула. Люди виходять на свої городи, на земельні ділянки, викошують залишки минулорічного врожаю, спалюють, і ділянки межують з лісовими масивами, лісосмугами. Небезпека є перекидання вогню низового до лісів. Відповідно, маємо наслідок як лісову пожежу. Це великі втрати для держави і для навколишнього середовища. Рятувальники регулярно проводять рейди та роз'яснювальні роботи із населенням. Ми людям доводимо інформацію про заборону спалювання, про поводження з вогнем і так далі. Проводяться спільні рейди. На прикладі сьогоднішнього, де залучаються працівники поліції, лісництв, місцевих органів влади. Ну і результат будемо чекати, тому що пожежі, кількість пожеж в екосистемах не зменшується. Бували роки, що ще збільшується і набагато. Люди, які палять суху траву, завжди переконані, що цим вони покращують врожайність. Це твердження насправді є міфом. Такі дії несуть непоправну шкоду. Не забувайте, що самовільне спалювання листя та сухої трави поза законом.